Так, буквально 2 дні тому містами Білорусі прокотилася хвиля нових репресій. Обшуки офісу Білоруської асоціації журналістів у Мінську та помешкань керівників асоціації, незалежних журналістів і правозахисників. Це груба атака на свободу слова та на вільну журналістику. Це тиск на адвокатів незалежних журналістів. Члени Національної спілки журналістів України солідарні з білоруськими колегами, зазначає голова НСЖУ Сергій Томіленко. Коли ми розглядаємо, чи ми, будучи в Києві, можемо допомогти нашим колегам, можемо поголосом, можемо розповідями про переслідування, про журналістські отакі історії в Білорусі, ми це робимо. На засідання секретаріату НСЖУ було прийнято рішення висунути Незалежну білоруську асоціацію журналістів номінантам на здобуття цьогорічної премії ЮНЕСКО за внесок у справу свободи преси. Відповідне рішення було прийнято секретаріатом НСЖУ та скероване до штаб-квартири ЮНЕСКО у Парижі. Це об'єднання журналістів є незалежним від влади, і відповідно наші колеги на сьогодні з БАЖ, з цієї асоціації, вони на передовій захисту постраждалих журналістів, арештованих журналістів, ув'язнених журналістів і надають юридичну допомогу, матеріальну допомогу, повністю координують ось таку варіант підтримки за своїм колегам. Премія ЮНЕСКО Гільєрмо Кано за внесок у справу свободи преси була заснована 1997 року на честь колумбійського журналіста Гільєрмо Кано, який загинув під час виконання свого професійного обов'язку. Цієї премії щорічно достоюються окремі особи або організації, які зробили видатний внесок в захист або розвиток свободи преси в різних країнах світу, особливо, коли це було пов'язано з небезпекою для життя. Вона присуджується щорічно 3 травня з нагоди Всесвітнього дня свободи преси в ході урочистої церемонії, на якій переможцю вручається грошова нагорода в розмірі 25 тисяч доларів США. Лауреат премії обирається генеральним директором ЮНЕСКО на основі оцінок та рекомендацій, висловлених авторитетним журі. Сергій Блаватський, телеканал «Центральний».